Активистов, антикоррупционеров и полицейского, попавшихся на взятки, арестовали. Приморский суд отправил их под стражу на 2 месяца, но с правом на залог. Троицу предполагаемых взяточников задержали еще в пятницу. Пятая Фонтана. Посреди улицы заблокирован внедорожник. Рядом мужчины в наручниках. Двое задержанных из антикоррупционной общественной организации. Вместе с действующим полицейским активисты вымогали деньги у переселенки из Донбасса. Женщина якобы неправильно оформила документы на квартиру. За это матери-одиночки угрожали тюрьмой. По крайней мере, такая версия у следствия. Запевнили жінку в том, что она... має великі проблеми, які можна вирішити лише за 5 тисяч доларів США. Луганчанка пояснила, що сама виховує маленьку доньку і такої суми немає. Однак здирники, незважаючи на це, продовжували тиснути на переселенку, погрожуючи їй кримінальною відповідальністю. Полицейские и общественные деятели сторговались с переселенкой на 3,5 тысячах долларов. Во время их передачи активистов и повязали. Сейчас все трое находятся под стражей. Предполагаемых коррупционеров арестовал Приморский суд. Правда, подозреваемые могут выйти на свободу под залог. Діючому співробітнику поліції обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Поряд із цим судом визначено розмір застави у сумі понад 300 тисяч гривень. Також обрано запобіжний захід двом членам вказаної групи. Це двом членам організації, тобто адвокатам. Теж у вигляді тримання під вартою з визначенням розміру застави у сумі 314 тисяч гривень. Ні поліцейські, ні так називаємо антикорупціонери своєї вини не признають. Говорять, ізъятые деньги не взятка, а гонорар за услуги адвоката. Однако на камеру общаться отказываются. Рішення суда об аресті планують обжалувати в апеляції. Константин Га, Константин Лужневский, 7 канал.